На календарі вже 17 червня, а головний фінансовий документ Тернопільщини досі не проголосований. Навчальним закладам доводиться отримувати гроші по 1/12 минулого року. Це означає, що і у цьому році виділяють на освіту рівно стільки, як у 2012-му. Проте потребує освіта значно більше, ніж торік, наголошує Іван Запорожан. Відповідно до постанов уряду прийшло збільшення заробітної плати педагогічним працівникам, десь порядка на 6%. Збільшились також виплати по енергоносіях, порядка на 7%, які практично не передбачені були в 2012 році. Але ми їх вже почали проплачувати з 1 січня 2013 року. Отже, вже певні видатки, які пішли на заробітну плату, в тому числі, вони перебільшували 1/12. Нам прийшлося перекидати з інших місяців. У бюджеті 2013 року на оздоровлення дітей запланували на 300 тисяч гривень більше, ніж минулого. Та оскільки бюджету досі немає, гроші використати не зможуть. Заклали в обласний бюджет на 2013 рік також 2,5 мільйона гривень на капітальні видатки, ремонти, енергозберігаючі технології. Навіть якщо бюджет приймуть восени, повноцінно освоїти ці гроші не зможуть. Зараз на перше місце ставлять інтереси людей. Іван Запорожан каже, зарплати та відпускні педагоги отримають. На сьогоднішній день, відповідно до графіків відпусток, немає заборгованості по виплатах. Поки що вдається, за рахунок певних десь недовиконань по інших статтях, але заробітну плату ми виплачуємо. Виплачуємо те, що є по кошторисах червня. У нас не виникало якихось десь проблем з нашими педагогічними працівниками.